13-річний Денис Пилипчук показує свої спортивні нагороди, деякі найбільш цінні. Ця медалька була зайнята на змаганнях Lotus Cup в Польщі, Закопане. Хлопець щойно повернувся із чемпіонату зі стрибків на лижах з трампліну, який відбувався у Ворохті. Там Денис теж здобув призові місця. Хороша, вгідна дитина, перспективна дитина. Денис Пилипчук розповідає, вперше став на лижі у 4 роки за прикладом старших братів та сестри. На тренування сюди приходить практично щодня. 5 раз на тиждень по годині 2. Мама Раїса Пилипчук спортивні захоплення дітей підтримує. Лижним спортом займаються усі її троє синів та донька Тетяна. До слова, вперше в історії України стрибунка, яка змагалася на чемпіонаті світу. Ну, хвилююся, але так за роки взяти, я вже, певно, привикла трохи. Династії поступово йдуть. Одні, другі. Діти хороші, з ними можна працювати і потрібно працювати. Школа, де виховують майбутніх зірок спорту, має 5 відділень. Тут проводять чемпіонати України та інші змагання. Стрибунів тренують на 3 трамплінах, які давно потребують реставрації. А ще тут відсутні підйомники. Учні піднімаються до трамплінів по східцях. Ви бачите, в якому стані трампліни. Так що тут вони говорять самі за себе, що вони хочуть реконструкції. Вони хочуть... І нових трамплінів хочеться, і хочеться ті поремонтувати, хочеться оці всі доміки, роздівалки, душові кабінки, щоб діти мали повноцінні умови. Проте надія, що усе це невдовзі відремонтують, є. Школа потрапила у шорт-лист об'єктів, реконструкцію яких планують провести вже цього року. Про це розповів начальник управління молоді, спорту та іміджевих проєктів Тернопільської облдержадміністрації Андрій Човган. Зараз проводиться аналіз того, скільки коштів потрібно на реконструкцію чи будівництво тих чи інших спортивних об'єктів взагалі по області. І після цього буде прийматися рішення про те, що саме буде робитися. А поки діти продовжують тренуватися, незважаючи на умови. Адже у кожного з них є своя спортивна мрія. Стати олімпійським чемпіоном.